Президент Асоціації хірургів-герніологів України Ярослав Фелештинський у Луцьку показав нові власні запатентовані методики оперування великих і гігантських післяопераційних грижь. Його розробки допомагають зменшити ймовірність післяопераційних ускладнень і ризик виникнення рецидивів. Деякі етапи операції професор Фелештинський провів уперше. Такі втручання передбачають вживлення у черевну порожнину спеціальної сітки, яка краще за живі тканини зміцнює і сприяє швидшому загоєнню оперованих місць. За майстер-класами у форматі відеоконференції спостерігали волинські хірурги. Тамара Павлісюк перенесла аж 10 різних операцій. Унаслідок них організм ослаблявся, що призводило до нових ускладнень. У жінки сформувалися дуже великі післяопераційні грижі. Дві защемлені грижі, потім видалення жовчевого, діафрагмальна грижа була і знову була післяопераційна. Після того резекція кишечника і результат сьогодні. Оперувати грижу за власною методикою і тим самим зупинити рецидиви в жінки приїхав головний герніолог України професор Ярослав Фелештинський. Але спочатку обов'язково передопераційний огляд. Велика кількість перенесених операцій, я гадаю, що це основна причина, оскільки повторні втручання спричиняють до слабкості післяопераційного рубця, дефект, який прогресує, прямі м'язи зміщуються. Звичайним способом закрити такий дефект нереально. Операція тривала зо 3 години. Перш ніж перейти до головного етапу, Ярослав Фелештинський разом з волинськими колегами Миколою Галеєм і Владиславом Жиленком усуває набуті проблеми, зокрема спайки в кишечнику, які призвели до часткової непрохідності. А вже потім ставить спеціальну сітку, яка має вживитися в організм. Сітка має спеціальне покриття, колагенову плівку, що попереджує зрощення внутрішніх органів саме з сіткою. Це також особливість така, що це полегшує навіть виконання самої операції хірургу, тобто технічно це виконати значно простіше, ніж у порівнянні з іншими методиками, і водночас це попереджує ускладнення. Жодних вікових обмежень для застосування таких методик не існує. Також на сітку чекає інша пацієнтка Євгенія Зімич. Якось вона звернула увагу на випуклість в організмі. Це й була постопераційна грижа. Випуклість така була в животі. Коли напружувала на вечір, щось і ввечері так лягаю або стою, і така як гуля ставала на животі. Щось таке зім піддує, то вже взагалі живіт такий, як барабан. Такою бандаж носила, я не звертала уваги такої, але сказали, що потрібно оперувати, тому що щоб не було більш складної ситуації. Пані Євгенію оперували 2 години. Уперше застосовані методики дозволяють зміцнювати операційний рубець не додатковими живими тканинами, а накладанням спеціальної сітки. Отже, у черевній порожнині менше розрізів. Не підвищується внутрішній черевний тиск, це надзвичайно важливо саме при хірургічному лікуванні таких пацієнтів. Крім того, вирогідність ускладнень з боку рани зменшується, тому що сітка знаходиться в глибинних тканинах, яка не контактує з підшкірною основою. В цьому основна новизна цієї операції. Якщо за кордоном, каже Ярослав Фелештинський, такі операції досить поширені, то для українських хірургів вони в дечому нові. І проведення таких майстер-класів дозволяє побачити і зрозуміти ці методики на практиці. Завдяки от таким навчанням ми зможемо, я думаю, починати впроваджувати такі оперативні втручання по масивних післяопераційних грижах, щоб знизити відсоток рецидивів. Загалом у Ярослава Фелештинського 35 запатентованих методик оперування. Прооперовані жінки почувають себе добре і нині отримують післяопераційне лікування. Уже за тиждень можуть бути вдома. Щоправда, півтора місяця змушені уникати фізичних навантажень.